Слава Україні! Сьогодні поговоримо про засоби підриву. Підрив може відбуватись вогневим, електричним, механічним або хімічним способом. Ця тема буде поділена на 3 відповідні відео. Хімічний спосіб – це ініціювання основної вибухової речовини шляхом підриву проміжної вибухової речовини унаслідок хімічної реакції, або ініціювання детонатора унаслідок хімічної реакції. Хімічний спосіб у нашій армії не вивчають, тому його розглядати ми не будемо. Хімічний спосіб менш стабільний та менш прогнозований, тому на підривних роботах його зазвичай не використовують. Вогневий спосіб – це ініціювання основної вибухової речовини шляхом підриву детонатора, який ініціюється від подачі на нього форсу полум'я або вибуху. Вогневий спосіб зазвичай застосовується для підриву поодиноких зарядів або для підриву серії зарядів, коли одночасний підрив не є обов'язковим. При умові, що підрив одного заряду не пошкодить інші заряди. Наприклад, підрив ворожих мін, підозрілих предметів або боєприпасів, які не спрацювали. Детонатори застосовуються для ініціювання підриву основної вибухової речовини. У військах зазвичай використовується капсуль-детонатор номер 8 КД-8А. Остання буква позначає матеріал корпусу. А означає, що він має корпус алюмінію. У мене в руках навчальний детонатор. Він має білу смужку та знизу гільзи закритий зеленим картоном. На бойовому такого немає. Детонатор являє собою циліндричну гільзу, відкриту з однієї сторони. З іншої сторони є ось така виїмка. Але це не кумулятивна лійка. Ця виїмка створюється під час пресування основної вибухової речовини. Ось тут. У матрицю кладеться стальна кулька, вставляється корпус капсуля та запресовується вибухова речовина. Через це часто можна побачити, що ця виїмка крива або розташована ось тут криво. На деяких стальних КД-8С у цій виїмці був номер, що явно не сприяє кращому формуванню кумулятивного струменю. Якщо придивитися, видно, що форма цієї виїмки не дуже схожа на кумулятивну лійку. І для кумулятива потрібна фокусна відстань, а детонатор зазвичай розташований упритик до підривного заряду. Але у результаті ця виїмка все ж працює як кумулятивна, тому все ж її такою можна називати. Хоча формою вона більше схожа на ударне ядро. КД-8А складається з гільзи, яка приблизно наполовину заповнена вибуховою речовиною збільшеної потужності – теном, тетрилом або гексогеном. Далі маленька чашечка, відкрита з однієї сторони та з отвором з іншої сторони, всередині якої малий шар азиду свинцю та тенерису, та закрита ця чашечка шовковою сіточкою. На гільзі, ось тут, помітні сліди від пресування. Саме тут розташована чашечка з чутливим тенерисом та азидом свинцю. Краще пальцями тримати та брати капсуль-детонатор за ось цю частину, тобто з відкритого краю гільзи, щоб пальці були подалі від вибухівки. Якщо капсуль-детонатор у вас спрацює, вибухне випадково ось так, ви отримаєте травми, позаганяє шматки алюмінія у шкіру, але ці травми не будуть суттєвими. Якщо ви будете тримати капсуль-детонатор за місце, де розташована вибухова речовина, тоді це мінус 2 пальці. Цю частину, де чашечка з тенерисом та азидом свинцю, не можна деформувати, тому обтиск робиться з самого краю гільзи. Такий бутерброд з вибухових речовин потрібен для стабільного спрацювання детонатора. Такі капсулі називають комбіновані. Тетрил, тен або гексоген зазвичай не вийде стабільно ініціювати від іскри, тому в детонаторі додані проміжні вибухові речовини. Тенерис дуже чутливий до зовнішнього впливу, удару, іскри. Його легко ініціювати, але його потужності недостатньо для того, щоб ініціювати основну вибухову речовину. Відповідно, тен, тетрил або гексоген. Але його потужності достатньо, щоб ініціювати азид свинцю, який менш чутливий до зовнішнього впливу, але більш потужний. Він, в свою чергу, ініціює основну вибухову речовину. Заряд капсуля детонатора зверху закритий алюмінієвою шайбою, під якою шовкова сіточка. Зовнішній діаметр від 6,8 мм до 7,5 мм, довжина від 45,5
0,2 мм до 48,5 мм. Вага 11 грам, вага тенеросу 0,1 грама, азиду свинцю 0,2 грама. КД-8 має лише 1 грам основної вибухової речовини, але при цьому він є дуже небезпечним та без проблем може відірвати декілька пальців при вибухові у руці, або й Сі-5, якщо затиснути детонатор у кулак. Це якщо з ним поводитись необережно. Так. Сталь десь до 2 мм. Напишіть у коментарі, чи проб'є капсуль-детонатор сталь 2 мм чи ні. Я то знаю. Гарний отвір. Ось видно. Чудовий отвір у сталі 2 мм. Завжди будьте максимально обережні з детонаторами та іншою вибухівкою. Ними набагато легше випадково нанести собі або комусь травми. КД-8А при вибухові біля людини заганяє у тіло неприємні алюмінієві уламки, які потім важко діставати. Магнітом їх не витягнути. Детонатори не можна носити у кармані. Їх завжди потрібно зберігати у коробках. Ні в якому разі не насипом. В ось таких цинках постачались капсулі-детонатори номер 8. У цинку 500 детонаторів, всередині ущільнююча дощечка та 10 упаковок КД-8. Радянські КД-8А виготовлялись в ось таких коробочках. По 50 штук. Перед тим, як відкривати коробочку, переконайтесь, що кришка у вас зверху. Кришка більше рухається. Щоб не сталося так, щоб після того, як ви її відкрили, у вас капсулі-детонатори попадали вам під ноги. Всередині є ось така паперова смужка, яка суттєво полегшує виймання першого капсуля. Коли вони щільно лежать, їх проблематично вийняти. Ось такий гарний капсуль-детонатор. В цих коробочках їх краще зберігати. Для транспортування є ось такі дерев'яні коробочки родом з Радянського Союзу на 10 детонаторів. Але вставивши, детонатор звідси витащити буває проблематично. Це один. А якщо будуть всі, будуть вилітати всі. Також є ось такі чудові коробочки з фанери. Також на 10 детонаторів. Тут детонатори діставати суттєво легше. Також можна використовувати футляри від комплекту мін ОЗМ-72. Вони на 6 детонаторів. Дуже хороші футляри, міцні. У кришці є ось така резинка, яка забезпечує водонепроникність. Положивши такий футляр у рюкзак, не переймаєшся, що він десь притиснеться та будуть притиснуті детонатори. Дуже хороша річ. Якщо ви кинете КД-8 у кишеню разом з кроною, і крона буде замкнута корпусом детонатора, детонатор може вибухнути. Теоретично КД-8 може вибухнути від статичної електроенергії, яка є на кожному з нас. І це стосується не тільки електродетонаторів, а й ось таких КД-8. Краще перед тим, як працювати з детонаторами, доторкніться 2 руками до землі. Скиньте з себе статичну електрику. Не працюйте з будь-якими детонаторами у светрі. Він генерує надто багато статики. КД-8 не можна здавлювати, нагрівати, вдаряти, кидати, терти і по-іншому механічно на нього впливати. Тому що через це вони можуть вибухнути. Залишати на сонці їх також не можна. Ну і взагалі не варто залишати детонатори без нагляду.
Якщо працюєте на столі, кладіть детонатори так, щоб вони не покотились. Від того, що детонатор впаде зі столу, він може вибухнути. Перед використанням КД-8 потрібно перевірити, щоб на корпусі не було ні тріщин, ні вм'ятин, щоб не було слідів вибухових речовин на корпусі, наприклад, якогось порошку. Це потрібно перевіряти як ззовні гільзи, так і усередині. Перевірте, щоб усередині не було сторонніх предметів або якогось сміття. Дозволяється легким постукуванням об ніготь спробувати його витрусити. Якщо їх витрусити не вийде, не можна пробувати виколупати його довгим предметом або дмухати у капсуль. Це може призвести до вибуху. Якщо всередині буде камінчик, і під час того, як ви вставлятимете у капсуль вогнепровідний шнур, камінчик може втиснутись у сітку та спровокувати вибух. Будьте максимально обережними з детонаторами. Також потрібно перевіряти, щоб на гільзі не було слідів корозії. Нагадую, КД-8 є дуже небезпечним при неправильному поводженні, тому потрібно завжди особливо педантично дотримуватись заходів безпеки. Якщо на корпусі є щось з переліченого, його вже використовувати не можна. Він може неконтрольовано вибухнути. Окрім КД-8А, ще існують КД-8М з мідним корпусом, КД-8С з стальним корпусом та КД-8Б з паперовим корпусом, російською – бумажним. Останні використовувалися у цивільних підривних роботах. У цих детонаторів у якості ініціюючої вибухової речовини, далі ВР, використовується півграму гримучої ртуті. Основна вибухова речовина, як і у КД-8А, трохи більше граму тетрила, тена або гексогену. Гримуча ртуть не використовується з КД-8А через те, що вона вступає в реакцію з алюмінієм у вологому середовищі. Капсулі-детонатори потрібно зберігати у сухому місці, подалі від вибухових речовин. Такі капсулі-детонатори називають променевими, тобто ті, які вибухають від променю вогню, пучка іскор, який потрапляє всередину, або від вибуху детонаційного шнура. У підривних роботах для підриву капсулі-детонатора використовують вогнепровідний шнур. Поєднують капсуль-детонатор та шматок вогнепровідного шнура. Це називають запальною трубкою. Радянський вогнепровідний шнур позначається абревіатурою ОШП. Російською розшифровується як огнепроводний шнур в пластикатної оболочки. Пластикат – це матеріал, схожий на м'який пластик. ОШП постачається в ось таких бухтах по 10 метрів. Він може бути по-різному намотаний, але у всіх таких намотках 10 метрів. Його діаметр від 5 до 6 мм, всередині має порохову серцевину, направляючу нитку всередині порохової серцевини самої, зовнішню пластикатову оболонку білого кольору та внутрішнє оплетення порохової серцевини. Важить така бухта в середньому 250 грам. ОШП постачаються в ось таких ящиках. У ящику було ось такі 4 упаковки. У кожній упаковці 25 бухт ОШП по 10 метрів. Тобто в сумі у ящику було 1000 метрів ОШП. Ще існував ОША – вогнепровідний шнур у асфальтовій оболонці. Порохова серцевина у бавовняно-паперовому оплетенні, покрита асфальтовою мастикою. Асфальтова мастика – це в'язка речовина на основі бітумної смоли. Це покриття оберігало шнур від намокання. Ще існував ОШДА – вогнепровідний шнур у подвійній асфальтованій оболонці. Не думаю, що зараз асфальтовані шнури використовуються, та й що взагалі їх можна десь знайти, окрім приватних колекцій. Білий шнур у пластикатній оболонці та подвійний асфальтований шнур можна використовувати для підривних робіт під водою та у сирих місцях. ОША можна використовувати лише у сухих місцях. Швидкість горіння вогнепровідного шнура приблизно 1 см за секунду. Під водою шнур горить на глибині до 5 метрів. Горіння вогнепровідного шнура під водою відбувається трошки швидше, ніж на повітрі. Шнур може горіти під водою, якщо ви його підпалили і після цього помістили у воду.
Всередині є речовина, яка під час горіння виробляє кисень, який підтримує подальше горіння. Але якщо ви намочили порохову серцевину, тоді вона не загориться. Будь-який вогнепровідний шнур потрібно зберігати у сухому місці та захищати від сирості. У ньому може відсиріти порохова серцевина, та відповідно далі він не загориться. Для цього кінці вогнепровідного шнура можна заклеїти ізоляційною стрічкою, або замастити мастикою, або якимось клеєм чи смолою. Навіть при нетривалому зберіганні вогнепровідного шнура його кінці краще добре заклеїти, щоб не вбирав вологу. Також потрібно ховати вогнепровідний шнур від прямого потрапляння сонячних променів або сильного нагрівання. Через це може втратитись його герметичність внаслідок плавлення оболонки та її здуття. Виключити контакт з мастилом, бензином, ацетоном, керосином або іншими речовинами, які можуть пошкодити його оболонку. Вогнепровідний шнур потрібно захищати від механічних пошкоджень. При використанні вогнепровідного шнура на морозі потрібно обережно з ним поводитись, щоб уникати перегинань, так як через це він може переламатись. Перед використанням вогнепровідного шнура його потрібно оглянути, чи немає на ньому тріщин, переломів або інших пошкоджень. Якщо на шнурі є пошкодження, його використовувати не потрібно. Вогнепровідний шнур постачається з незакритими краями. Порох гігроскопічний. Якщо шнур зберігався у сирому складі, він міг набрати вологи. Навіть з повітря з часом шнур може набрати вологи. Через це шнур може не загорітись. Тому перед використанням нової бухти потрібно обрізати 10-15 см з краю, який може бути сирим, щоб не було некоректної роботи запальної трубки. Цей шматок викидаємо або спалюємо. У залишків бухти потрібно герметизувати кінці. Коли ви отримали нову партію ОШП, краще перевірити швидкість горіння хоча б у одній бухті. Для цього потрібно відрізати 60 см шнура та, засікаючи час, підпалити його. Цей відрізок має горіти приблизно 60 секунд, плюс-мінус 15%. Якщо час суттєво відрізняється, шнур непридатний до використання. Якщо шнур бракований та горить суттєво швидше, ніж має, це може призвести до передчасної детонації. Якщо шнур горить суттєво довше, ніж має, це може призвести до неспрацювання запальної трубки. Для виготовлення запальної трубки перевіряємо вогнепровідний шнур на цілісність. Відрізаємо та утилізовуємо 10-15 см з краю. Тепер з одного краю порохова серцевина може бути сира, там де ми не відрізали, а з іншого краю можна відрізати для створення запальних трубок. Якщо цей шнур ми положимо кудись, і, наприклад, пішли підривати заряд, після того, як ми візьмемо його знову в руки, щоб зробити нову запальну трубку, ми вже не будемо точно знати, з якої сторони порохова серцевина не сира, з якої сторони ми відрізали. Тому потрібно помітити той край, з якого ми не відрізали, щоб у подальшому використовувати протилежний. Це можна зробити, наприклад, ножем, вирізавши частину оболонки. І також його вже ми не сплутаємо з іншим краєм. Далі, бажано гострим ножем, щоб не розкрошити порохову серцевину, відрізаємо необхідний шматок під прямим кутом. Обов'язково під прямим кутом. Якщо відрізати не під прямим кутом, а трохи навскіз, порохова серцевина не щільно прилягатиме до сіточки у капсулі детонаторі і може не передати пучок іскор, через що буде неспрацювання. Але відрізок шнура має бути не менше, ніж 60, а краще 70 або й навіть 90 см. Якщо вогнепровідний шнур бракований, при горінні може статись так званий простріл. Це коли певна довжина шнура прогорить миттєво. Це трапляється рідко, але таке трапляється. Це може статись через брак на виробництві, або якщо пошкоджена оболонка. Шнур горітиме суттєво швидше. Бувало, що простріл був приблизно 40 см. Якщо у вас трубка буде 50 см і простріл буде на 40 см, вибух відбудеться через 10 секунд після підпалу запальної трубки, а ви розраховували на 50.
У радянській книзі «Керівництво по підривним роботам» спочатку написано, що зазвичай забороняється робити запальні трубки менше 50 см. Але потім написано, що для захисту мостів, для руйнування льоду, який пливе річкою під час льодоходу, можна робити запальні трубки 15 см. Щоб тротилова шашка з запальною трубкою не встигла провалитися глибоко під воду, та щоб вибухом розбило лід. Тобто спочатку забороняється через небезпеку для сапера, а потім пишуть, що можна. Ось така цінність людини. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не робіть запальні трубки коротші 60 см. Далі беремо капсуль-детонатор та обережно вводимо у відкриту сторону гільзи до упору. Шнур має входити легко. Не можна втискувати шнур силою у капсуль-детонатор. Не можна вставляти прокручуючи. Після цього для закріплення капсуля-детонатора на вогнепровідному шнурі стінки КД-8 потрібно обтиснути. Або спеціальним обтискачем, або мультитулом. Перші 10 см потрібно відрізати, тому що вони могли набрати вологи з повітря, так як там порохова середина, та можуть не спрацювати. Відрізаємо та знищуємо. Далі потрібно перевірити, чи шнур горить з тією швидкістю, якою має. Для цього нам потрібно взяти приблизно 60-70 см. Я виміряв, що від зап'ястя, від пальців до плеча буде приблизно 70 см в мене. Відрізали шнур. Тут можна зробити вже скосий надріз, щоб легше запалювалося. Підпалили, засікли час. Має горіти приблизно 60-70 секунд. Тоді шнур є нормальним робочим. Про те, що шнур догорів, ми побачимо, що з цього кінця вийде форс полум'я з протилежного кінця. Пройшла хвилина 10. 70 секунд. Шнур є нормальний до використання. Нагадую, що для запальної трубки довжина має бути мінімум 60-70 см. З однієї сторони, там де ми зараз відрізали щойно, різ під 90 градусів, з іншої сторони його потрібно зробити з як можна більшим кутом. Таким чином, площина порохової м'якоті тут набагато більша, ніж при різі 90 градусів. Та підпалити з цієї сторони буде набагато легше. Не забуваємо, що переносимо капсулі-детонатори КД-8 у футлярах, де вони будуть надійно зберігатись. Легеньким постукуванням вони трошки вийшли з футляру. Дістали капсуль. Ті капсулі-детонатори, які зараз нам не потрібні, ми закрили та відставили, щоб вони нам не заважали, ми їх випадково не перекинули. Оглядаємо сам капсуль. Капсуль не має жодних слідів від вибухової речовини, жодних опудреностей, він не має тріщин та він не має корозії. Такий капсуль є хорошим до використання. Взяли капсуль-детонатор, обережно поставили на вогнепровідний шнур. Якщо у вас немає спеціальної обжимки, ви можете використовувати звичайний мультитул. Ось цим місцем, ось цим отвором, ви ставите на нижній край юбки. Ось таким чином натиснули, воно змістилось. І ось цей виступаючу частину, край юбки, яка трохи деформувалась, ви ще додатково так, міцніше, і ви ще додатково її сплющуєте.
Таким чином трохи натягуєте метал і капсуль-детонатор сидить міцно. Якщо вам буде потрібно використовувати цю трубку у вологому середовищі, ви додатково можете ущільнити місце з'єднання клейкою ізоляційною стрічкою. Таким чином волога з меншою долею ймовірності потрапить на вогнепровідний шнур. Якщо капсуль-детонатор дуже сильно бовтається на вогнепровідному шнурі, ви можете сам вогнепровідний шнур замотати, декілька шарів намотати на нього ізоляційної стрічки. Тепер капсуль-детонатор сидить набагато краще. Аналогічно взяли обжимку або пасатижі чи мультитул. Та аналогічним чином обжали. Капсуль сидить міцно. Попередньо у торцовій шашці потрібно зробити отвір. Не потрібно робити цей отвір, навіть отвір у папері, капсульним детонатором. Це небезпечно. Може взірватися. Зробили отвір, вставили детонатор. Тепер потрібно його міцно зафіксувати. Щоб, якщо ви випадково зачепите ОШП, капсуль-детонатор не випав з шашки. І щоб під час вибуху він міцно був закріплений у ній. Для цього ми використовуємо ізоляційну стрічку. Дивіться, щоб ізоляційна стрічка була якісна. Дешеві неякісні стрічки, вони добіють на морозі. І вони просто кришаться. Або рвуться. Ви ними, ось як бачите, стрічка просто кришиться і не може її навіть надколупнути. Ось і порвалося. Тому використовуйте дорожчу, але якіснішу ізоляційну стрічку. При сильному морозі вона також буде кришитись. Якщо при сильному морозі потрібно працювати, можете використовувати ось таку тканинну ізоляційну стрічку. Вона гірше буде клеїтись, але, по крайній мірі, вона не буде рватись. Якщо потрібно фіксувати велику кількість капсуль-детонаторів до тротилових шашок, можете використовувати звичайний скотч. Ось таким чином добре фіксуємо сам капсуль. Все, шашка готова до роботи. Для зручнішої фіксації запальної трубки у тротиловій шашці можна використовувати не такий товстий скотч, а тонкий. Товстий скотч зручний при роботі з 400-грамовими тротиловими шашками. При роботі з 200-грамовими шашками краще використовувати тонший скотч. Ще є запальні трубки, які виготовлялись у промисловості. ЗТП – запальна трубка промислова. Вони виготовлялися трьох видів. ЗТП-50, яка горить 50 секунд. ЗТП-150, яка горить 150 секунд. Та ЗТП-300, яка горить, відповідно, 360 секунд. ЗТП-50 та ЗТП-150 мають сіро-білий колір та довжину 50 та 150 см відповідно. Ці трубки складаються з капсуля детонатора, вогнепровідного шнура та механізму ініціювання. ЗТП не потрібно підпалювати, вони мають вбудований механізм підпалу. Наприклад, ось ця ЗТП має механічний наколювальний механізм МВ.
Вона називається ЗТП-М. Наколювальний механізм МВ, російською механічний воспламенитель, складається з голки ударника, пружини, корпусу, чеки та кільця. Чека має два положення. Перше – це транспортне, в якому вона ось цими прорізами впирається в ось ці стінки корпусу. Ось таким чином. Відповідно, ці стінки корпусу не дають цю чеку висмикнути. Та бойове положення. Це коли чека лежить в ось цьому прорізі. І стінки не заважають рухові самої чеки. Її у такому положенні можна вільно вийняти. Механізм роботи дуже простий. Голка-ударник підпружинена. Пружина впирається вверх корпусу. Голка-ударник, вийшовши з корпусу, зафіксована чекою. Відповідно, коли чека виймається, під дією пружини голка-ударник створює накол. Щоб активувати ЗТП-М, потрібно на капсуль-запалювач КВ-11, російською капсуль-воспламенитель, накрутити накольний механізм МВ. Зараз я його зніму, тому що, на жаль, нічого не планую підривати. Далі потрібно взяти двома пальцями чеку, потягнути на себе та прокрутити у будь-яку сторону та положити у пазик. Таким чином чека вільно рухається. Тепер МВ готовий до використання. Щоб активувати МВ, потрібно потягнути за кільце. Після того, як чека вийде з ось цього прорізу голки ударника, відбудеться накол. Відповідно, після того, як буде вдарений капсуль-запалювач КВ-11, він пустить форс полум'я на вогнепровідний шнур, який, коли прогорить, передасть форс полум'я на детонатор. І відбудеться вибух. Ось приклад активації ЗТП-М300. Переведення у бойове положення та висмикування чеки. Ще є ЗТП з тертковим механізмом. Вони називаються ЗТП-Т. ЗТП-Т йде одразу у зборі. Щоб активувати ЗТП-Т з тертковим механізмом, потрібно розкрутити кришку. Під нею буде капронова мотузка, яка прив'язана з однієї сторони до кришки, а з іншої до терткового запалювача. Після чого потрібно різко смикнути за кришку з мотузкою. Тертковий механізм створить форс полум'я, який після згорання всього вогнепровідного шнура передасть форс полум'я на капсуль-детонатор. ЗТП-М з механічним наколювальним механізмом дозволяється використовувати у воді на глибині до 5 метрів. ЗТП-Т з тертковим механізмом не можна ініціювати під водою, тому що він намокне та не спрацює. Але якщо ви ініціюєте не у воді, тоді у воді ОШП горітиме без проблем. Але ЗТП-Т не має довго знаходитись біля води, щоб не відсиріти. Під водою через більший тиск процес горіння відбувається швидше. Через це ЗТП-50 у воді на глибині 5 метрів горить 40 секунд, ЗТП-150 горить 100 секунд. З ОШП все аналогічно. У воді він горить трохи швидше. Це варто враховувати, щоб підрив не стався раніше очікуваного. ЗТП-300М має блакитний колір. Його довжина 100 см. Він випускався тільки з механічним наколювальним механізмом. ЗТП-300 горить повільніше – 1 см за 3 секунди. Під водою на глибині до 5 метрів горить 300 секунд, а на повітрі горить 360 секунд. У ЗТП біля детонатора є невелика алюмінієва муфта, на якій вказано, яка саме це ЗТП – 50, 150 або 300.
Та з ЗТП-150 помітно довше, ніж 50. А ЗТП-300 блакитна. Думаю, відрізнити їх неважко. ЗТП виготовлялися в ось таких коробках. У моєму випадку це ЗТП М300. У такій коробочці 14 штук. І ось такі гарні запальні трубки промислові. Тут капсуль та окремо постачалися накольні механізми МВ. Для того, щоб випадково не стався накол та відповідно підрив. Ще були помічені ось такі ЗТП, виготовлені на болотах. Мають МВ з пластиковим корпусом, мають маркування ЗТП МА300. Якщо ви знаєте, що таке А, напишіть у коментарях. Виготовлені у 2018 році. Ще існував тліючий гніт. Він тлів з швидкістю 1 см за час від 1 до 3 хвилин, в залежності від сили вітру. Застосовувався у підривних роботах, коли потрібно було зробити суттєво більшу затримку у часі. Температури тліючого шнура не вистачало, щоб ініціювати КД-8, тому його використовували з вогнепровідним шнуром. Відрізали трохи вогнепровідного шнура, робили запальну трубку та до її порохової серцевини, з відкритої сторони, відповідно, приєднували тліючий гніт. Тліючий гніт гігроскопічний, тому його потрібно було оберігати від зволоження. Але навряд чи він зараз десь використовується. Для одночасного підриву декількох зарядів, наприклад, як для підриву мостів або будівель, використовують детонаційний шнур – ДШ. Щоб підірвати міст, потрібно одночасно підірвати декілька опор. Якщо підриви відбуватимуться по черзі, руйнівна сила буде меншою. Для цього заряди ВР з'єднуються детонаційним шнуром. Таким чином створюється детонаційна мережа. Детонаційний шнур зазвичай має червоний колір, але буває і синій. Може бути і іншого кольору. Найпопулярніший шнур Радянського Союзу був ДШ-В. Складається з бризантної вибухової речовини. Зазвичай використовувався тетранітропентаерітрит, або скорочено ТЕН, внутрішніх та зовнішніх оплетень, які покриті вологозахисною оболонкою з пластикату. Червоний колір детонаційного шнура дозволяє легко його відрізнити від інших шнурів. Діаметр ДШ від 5 до 6 мм. У 1 метрі ДШ 13 грам тену. Ще виготовлявся ДШ-Б. Все те ж саме, тільки замість оболонки з пластикату використовувалась вологозахисна мастика, поверх якої намотувались червоні нитки. Але він менш практичний, ніж ДШ-В у оболонці з пластикату. Думаю, його вже давно ніхто не використовує. Існує ще ДШ-А. Він зазвичай використовується у промисловості. Має оболонку білого кольору з 2 червоними нитками. Детонаційний шнур вибухає зі швидкістю 6500 метрів на секунду. Детонація не приходить миттєво. Вона відбувається поступово, передаючи вибух від шару до шару вибухової речовини. Так як її швидкість 6,5 км за секунду, побачити оком передачу детонації трохи проблематично. Тому нам здається, що вибух відбувається миттєво. Ось приклад підриву детонаційної мережі. Ініціювання підриву відбувається ось тут, в центрі. Далі йде 2 розведених відрізка ДШ, які з'єднані з тротиловими шашками. Далі до правого заряду під'єднаний ще шматок ДШ, який йде до 3-го заряду. При сповільненій зйомці у 1000 кадрів на секунду за 1 кадр вибух ДШ подолає приблизно 6,5 метрів. На відео відрізки ДШ мають довжину приблизно 8-10 метрів. Зараз видно, як мережа ДШ була ініційована по центру. У наступному кадрі бачимо, як вибухнули 2 заряди по сторонам. Тобто вибух за час у 1 мілісекунду подолав приблизно 6,5 метрів детонаційного шнура та передав вибух на тротилові шашки. У наступному кадрі видно, як вибух з правої шашки перейшов по ДШ на наступну шашку справа. Це відео дуже гарно ілюструє швидкість вибуху детонаційного шнура.
Ось добре видно, як проходила детонація. Детонація паралельної мережі та детонація послідовної. З ДШ потрібно поводитись обережно. Його потрібно оберігати від механічного впливу, від вологи, від вогню. Його потрібно оберігати від тривалої дії сонячних променів. Після тривалого перебування на сонці він може стати більш чутливим, що є дуже недобре. Такий шнур використовувати не можна. Використання ДШ з пошкодженою оболонкою заборонено. Такі ділянки потрібно вирізати та знищити. ДШ потрібно зберігати не біля основної ВР та не біля засобів ініціювання. ДШ виготовлявся у бухтах по 50 метрів. Кінці замазані вологозахисною мастикою та зазвичай опресовані. Такий гарний металевий ковпачок. Детонаційний шнур підривається від запальної трубки, від вибуху іншої вибухової речовини або електродетонатором. Однією запальною трубкою або електродетонатором можна підірвати до 6 шматків ДШ. Для прикладу, я буду використовувати провід з червоною ізоляцією. Ось таким чином обкладаємо капсуль-детонатор по всій його довжині та добре фіксуємо ізоляційною стрічкою або будь-чим іншим. Якщо потрібно підірвати більшу кількість кінців ДШ, краще використовувати тротилову шашку, аналогічним чином примотуючи до її довшої грані ДШ. А у саму тротилову шашку ставити запальну трубку або електродетонатор. Нагадую, робити отвір у папері на тротиловій шашці детонатором не можна. Отвір потрібно робити чимось іншим. Гострим або просто відірвати пальцем. При використанні у сиру погоду або у вологих місцях, якщо ви не плануєте робити підрив протягом декількох годин, потрібно додатково ізолювати кінці ДШ. ДШВ, червоний з оболонкою з пластикату, може перебувати у воді до 24 годин. Для того, щоб відрізати шматок детонаційного шнура, якщо ви в парі, потрібно, щоб одна людина взяла бухту, інша відходила. Якщо ви сам, ви ставите бухту на землю та відходите зі шнуром. Розмотуйте приблизно на 15-20 метрів. Це потрібно робити на випадок, якщо він здетонує, щоб біля вас, у ваших руках не здетонувала вся бухта. Для того, щоб відрізати потрібний відрізок, вам потрібно, щоб у вас був гострий, дуже гострий ніж, він був чистий. Якщо ви вже працювали з ДШ, ви після кожного різу маєте очищати ніж. Ніж чистий та гострий. Потрібно не на металевій поверхні, бажано на дерев'яній, одним рухом відрізати детонаційний шнур. Його категорично забороняється пиляти або обрізати ножицями, тому що від таких дій він може детонувати. Якщо у вас поблизу немає нічого дерев'яного, ви можете використати підошву власного чобота. Ви поставили ніж таким чином та одним рухом вперед обрізали. Перед відрізанням ДШ варто зробити так звану петлю безпеки. Це петля, де ДШ накладається один на одного між бухтою та місцем, де ви будете відрізати ДШ. Бухта ДШ, через 10 метрів петля безпеки та ще через 10-15 метрів можемо сідати та відрізати детонаційний шнур. Це потрібно для того, щоб якщо детонаційний шнур детонує під час його відрізання, є ймовірність, що коли вибух буде проходити петлю, шнур, який буде йти поверх, буде розірваний та відкинутий.
і детонація не буде передана далі на бухту детонаційного шнура. Для того, щоб передати вибух з детонаційного шнура на тротилову шашку, потрібно його так само обжати капсульним детонатором КД-8. Правила обжимки детонаційного шнура капсульним детонатором аналогічні, як і для вогнепровідного шнура. Також ще можна передати детонацію без капсулі детонатора. Для цього ми зробимо бойовичок. Вставляємо шнур всередину та робимо 4 витка навколо. Ці витки мають щільно прилягати до самої тротилової шашки. На 400-грамовій шашці ми робимо так витки, на 200-грамовій шашці ми робили би ось так витки. І щільно це все фіксуємо. Ось такий у нас вийшов бойовик. Для того, щоб обжати детонаційний шнур, обережно дістаємо капсуль-детонатор. Перевіряємо його. Опудреності немає, пошкоджень немає. Детонаційний шнур зазвичай трошки товстіший, ніж вогнепровідний шнур. Тому він входитиме трошки важче. Потрібно його впихувати без фанатізму. Все. Він перестав рухатись, далі його ми сильно не всовуємо. Додатково обжали. Все, він сидить міцно. Беремо другу тротилову шашку. Робимо в ній отвір. Вставляємо детонатор. Та для прикладу щільно зафіксовуємо скотчем. Ось так, обматуючи сам детонатор з детонаційним шнуром. Ось таким чином ми з'єднали детонаційним шнуром дві тротилові шашки. Тепер потрібно якось в цю схему передати вибух. Використаємо ще частину детонаційного шнура. Зробимо тут ось такий вузол. Ось таким чином вибух надійно передасться з одного шматка детонаційного шнура на інший. До цього шматка детонаційного шнура ми примотуємо капсуль-детонатор. Нагадую, не потрібно сильно тиснути на капсуль, щоб випадково його не зініціювати. Ось таким чином ми з'єднали дві тротилові шашки вибуховим шнуром та зробили таку невелику мережу. Ось таким чином розвів тротилові шашки.
вузлик, капсуль-детонатор. Ось одна воронка від шашки. Ось друга воронка від шашки. Ось залишки вогнепровідного шнура. Детонаційна мережа спрацювала добре. Для того, щоб за допомогою деша без КД-8 передати детонацію на пластид, потрібно з деша зробити 3-4 вузла, один біля одного. Ось таким чином. Та ставити у пластид. Та звичайно, що чимось його потрібно щільно обмотати. Для того, щоб з'єднати два кінця деша, накладаємо один на одного приблизно на 10 см та щільно замотуємо ізоляційною стрічкою. Також можна з'єднати прямим вузлом. Або подвійною петлею. При з'єднанні деша вузлами потрібно добре затягувати вузли, але не дуже сильно, щоб не перетиснути деша та не пошкодити серцевину. Намагайтеся, щоб виступаючі кінці деша були як можна коротшими. З'єднання декількох відрізків для одночасної детонації називають детонаційною мережею. Наприклад, з'єднання декількох зарядів для підриву мосту – це детонаційна мережа. Детонаційні мережі бувають трьох видів. Послідовна – це коли кожен наступний заряд з'єднаний через детонаційний шнур з попереднім. Відповідно, детонація відбуватиметься по черзі. Але так як швидкість детонації 6500 метрів на секунду, людському оку буде здаватися, що вона миттєва. Паралельна мережа – це коли заряди з'єднуються шматками деша, які не залежать один від одного, та вибух буде відбуватись одночасно на всіх відрізках. Та змішана. Це коли у одній детонаційній мережі поєднуються заряди, з'єднані послідовно та паралельно. Для зменшення ймовірності неспрацювання у послідовних, паралельних та змішаних детонаційних мережах крайні заряди можуть бути з'єднані шматками деша, щоб у випадку неспрацювання однієї лінії деша спрацювала інша. При з'єднанні деша у детонаційних мережах у місцях з'єднання шляхом накладання деша один на одного з подальшою фіксацією ізоляційною стрічкою потрібно слідкувати, щоб зберігався напрямок детонації. Якщо детонація у нас відбуватиметься зліва направо, тоді деша ми маємо фіксувати саме ось таким чином. Причому фіксуючи щільно з двох країв. Ми не можемо допускати ось таких відгинань. Не можна фіксувати ось таким чином. Тому що коли вибух буде йти, він може в цьому місці цей шматок деша просто відкинути, порвати ізоляційну стрічку і не передати на нього детонацію. Тому завжди слідкуйте, щоб зберігався напрямок детонації. Коли ви змотаєте ізоляційну стрічку ось так, тут не буде що відкидати. Коли вибух підійде до цієї частини, він вже впевнено передасть вибух на другий кінець детонаційного шнура. При створенні детонаційної мережі потрібно слідкувати, щоб різні заряди не стикались між собою. Також, щоб деша не перетинався між собою. Звичайно, що окрім місць з'єднання. Щоб деша не створював петель.
тому що може перебити частину диша та відкинути її, не передавши детонацію. Та слідкувати, щоб диша не був сильно натягнутий. 13 грамів тену на метр диша – це немало. Наприклад, перебивання гілки детонаційним шнуром. Ця гілка суха, але на мокрій працює так само добре. Зараз перевіримо, на що здатний детонаційний шнур. Головне щільно замотати. Та зафіксувати. Гілка була перебита. Для того, щоб підпалити вогнепровідний шнур, краще використовувати турбозапальничку. Ось таку, яка закривається, щоб сопло не забивалося сміттям. А краще таких запальнички мати 2. Але якщо запальнички немає, можна використати і сірники. Затискаємо 3 сірника губами. 4-й беремо у руки. Додаткові 3 сірника потрібні для того, щоб якщо не вийде підпалити тим, що у руках, одразу в швидкому доступі були додаткові. Ось таким чином кладемо вогнепровідний шнур між пальцями. В такому положенні вказівним пальцем я можу контролювати нахил краю вогнепровідного шнура для кращого контакту з головкою сірника. Сірник кладемо на порохову серцевину та притискаємо великим пальцем. Далі сірниковою коробкою тремо по сірнику. Обов'язково знизу догори. Якщо терти збоку ось так, ви можете змістити сірник. Загорівшись, він обпече вам палець і може не запалити вогнепровідний шнур. Тому рух завжди робимо знизу догори. Після того, як ви підпалили вогнепровідний шнур, ви маєте засікти час, щоб контролювати, коли станеться вибух. Якщо пройшов розрахунковий час, але вибух не стався, вам потрібно зачекати не менше 15 хвилин, перш ніж можна буде підійти до заряду. І на всякий випадок підходити має лише одна людина. Коли ви будете підходити до заряду, уважно слідкуйте, чи з вогнепровідного шнура не йде дим, або чи немає інших ознак горіння або тління шнура. Якщо ви виготовили запальну трубку, але не використали, забороняється знімати капсуль-детонатор. Ця запальна трубка має бути знищена. Якщо дозволяють обставини, запальні трубки краще виготовляти на місці підриву. Завжди зберігайте вибухові речовини подалі від засобів ініціювання та місць в'язання вибухових зарядів, щоб у випадку підриву, наприклад, капсуля детонатора, не вибухнула основна вибухівка. Завжди транспортуйте окремо вибухівку та засоби ініціювання. Якщо все це їде у одному авто, тоді хоча б зробіть між ними відстань у декілька метрів. Нечутливу вибухівку у багажник, а чутливі засоби ініціювання наперед. Біля місця в'язання вибухових зарядів не має бути осіб, які не задіяні у в'язанні. Такі місця краще обрати подалі від людей, щоб якщо станеться нещасний випадок, постраждала одна людина, а не декілька. Запальні трубки встановлюють у вибухові заряди безпосередньо перед виконанням підриву та після того, як вибуховий заряд був закріплений на об'єкті. З детонаторами краще працювати без рукавиць, щоб краще відчувати пальцями, щоб зменшити ймовірність зробити помилку. Це базові речі, яких потрібно дотримуватись, щоб не забаранити себе або побратимів. Пам'ятайте, що правила техніки безпеки – це не завжди є те, що обов'язково станеться. Інколи це те, що може статись. Але якщо є навіть шанс 1 з 1000, це вже дуже багато. Тому бережіть себе, адже правила техніки безпеки написані кров'ю та пісюнами на стінах. Підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, тут скоро буде друга частина.